40 років Анна Смєхова працює в Київському музичному училищі імені Глієра. У 2009-му вона створила Міжнародну асоціацію випускників для того, аби вони могли реалізувати свій творчий потенціал саме тут, на Україні. Цикл концертів «Музика без меж» – це спосіб показати, що музика може поєднати всі національності, області і навіть країни. Всі знають, що музика є найкращим дипломатом для того, щоб людей об'єднати, для того, щоб люди були в місті. От музикальний язик – іскусство, невзирає на то, на каком языке мы разговариваем. Поэтому возник такой проект, который называется «Музыка без границ». Нам не нужны границы. Нам, музыкантам, границы не нужны. Ужгород став першим містом Західної України, з якою музиканти вирішили розпочати цикл своїх концертів. Обрали місто над Ужем не випадково. Я даже не знаю, как так получилось. Почему-то мы решили Ужгород. Может быть, потому, что я вам раскрою секрет. Мой муж, он творческий человек, он дизайнер. И я выходила замуж в свое время в Ужгороде, и он из Ужгорода. И поэтому он мне говорит: а давай начнем с Ужгорода. Валерія – піаністка. На концерті виступала в дуеті зі скрипалем Андрієм Павловим. Музикантка зазначає, хотіли підтримати країну своєю творчістю ненав'язливо і аполітично. Ми просто хотіли би своєю музикою ділитися. І, звичайно, ми за єдину Україну, але ми не хочемо агітувати цим. Тому якби, назву ми довго вибирали, і це «Музика без меж». І якби, це дуже багато значить насправді. Концерт відвідала велика кількість ужгородців. Серед них багато музикантів, які прийшли послухати колег та оцінити музику, яку вони виконують. Ну, я професійний музикант, і мене зацікавило молоді музиканти і та програма, з якою вони приїхали. Просто хотіла б ознайомитись. Насолоджувались глядачі класичною музикою Баха, Бузоні, Бетховена і Брамса. Музичній команді випускників – представник Китайської Народної Республіки Ван Мяо. Вперше в Україну він приїхав, коли йому було 10 років, здобував тут музичну освіту. Піаніст розмовляє російською та українською, однак зі слухачами спілкується виключно мовою музики. Після Ужгорода «Музика без меж» помандрує в Чернівці, Тернопіль, Івано-Франківськ та Черкаси.